Днями на Міжгірщині представили три оновлені об'єкти. Це сьогодні свято. Свято, думаю, що не тільки для самого селища Міжгір'я, а для всієї громади Міжгірської. Відкриті три такі чудові об'єкти. Це вулиця Ольбрехта, це біля школи дуже красивий сквер, парк такий відпочинку невеличкий. І ця алея, алея пам'яті, яку хлопці, воїни-інтернаціоналісти, воїни НАТО, дуже довго чекали. Меморіал воїнам-афганцям Міжгірщини вирішили відреконструювати, поки дозволяють погодні умови. В лютому святкуватимуть День пам'яті воїнам вже на оновленій площі. Певний період часу він був у незадовільному стані. А ми вирішили питання таким чином, що взяли даний об'єкт на баланс органу місцевого самоврядування, відповідно передбачили на його реконструкцію фінансування разом із реконструкцією цієї площі в цілому. В лютому місяці відзначається День пам'яті за загиблими в Афганістані, проводяться певні заходи. І чому для мене цей момент важливий сьогодні? Тому що з погодніми умовами до кінця року залишалося вже дуже мало часу для того, аби завершити роботи. І могла вийти така ситуація, що в лютому місяці знову ж таки ми б збиралися біля пам'ятки, яка знаходиться в незадовільному стані. А за це болить, повірте, не тільки ветеранам Афганістану, а також і нам. Жителі поклали квіти до підніжжя меморіалу. Реконструкція вулиці Ольбрехта планувалась давно, та через брак коштів не було на це можливості. Проте днями таки вдалося завершити об'єкт. Здебільшого реалізація даного об'єкту здійснювалася за рахунок коштів місцевого бюджету. Звичайно, була допомога і організаційна, і фінансова з боку керівництва району. Ми зробили невеличку реконструкцію, тут були певні острівки безпеки, ми їх демонтували, залишили тільки цей один, який знаходиться поряд з нами. Ми розмістили тут озеленення, а все решта розмістили лавиці для відпочинку, поставили смітники і, звичайно, саме основне – це встановили декоративні фонарі на вулиці. Місцеві в захваті, адже тепер одна з головних вулиць Міжгір'я стала нарешті саме такою, як вони й мріяли. Дуже гарно, дуже задоволені, давно чекали цієї події. Та ви якби вечором ще побачили, яка краса. Да, ми жителі цієї вулиці, живемо рядом будинку, дуже задоволені, дуже гарно, дуже приємно. Днями алею було офіційно відкрито. Підтримали проєкти народний депутат України Валерій Лунченко та депутат Закарпатської обласної ради 7-го скликання Мирослав Білецький. Я дійсно радий, що ця вулиця добудувалася. Скільки вона десь була у такому дійсно ганебному стані. Знаєте, вулиця Ольбрехта, ця фамілія заслуговувала дійсно красоти. Я на сьогоднішній день радий, що так сталося, що і Віталій Іванович за дуже короткий час десь із нашими порадами, нашою допомогою, з колективом селищної ради, з депутатським корпусом доробили це. Щиро бажаю вам успіху і запевняю вас, що з такою потужною командою, якою сьогодні представляє у вашому краї Василь Щур своїми хлопцями, він неодноразово закликав нас допомагати і звертати увагу на цей чудовий край. І зараз, як вже так сталося, що ми стали з вами однією великою сім'єю, і Міжгірщина стане частиною Хуцького району, якого ми представляємо в парламенті, я вас запевняю в тому, що ви відчуєте в найближчим часом наш вклад у розвиток цього прекрасного регіону. А також представили оновлену площу Тараса Шевченка перед корпусом ЗОШ номер 1. Переконаний, що Тарас Григорович, як історична постать, заслужив на цю площу вже давно. І це дуже знаменна для нас сьогодні подія. Я сильно всіх вітаю. Повністю змінився дизайн, оформлення, бачите, лавочки, в нас цього не було, цієї зони відпочинку. Місця раніше на цій території було дуже мало місця для дозвілля дітей. Тепер бачите, яка широка площа. І це буде не тільки для дітей, а для всього селища. Місцеві радіють змінам, адже тепер їхнє селище стало більш зручним, сучасним та доглянутим.